Впродовж останнього тижня 2022 року в Україні з візитом перебував архієпископ Тімоті Броліо. Він є очільником військового ординаріату у Збройних силах США і президентом Конфедерації католицьких єпископів Сполучених Штатів Америки. Візит солідарності та підтримки розпочався 27-28 грудня у Львові. Архієпископ зустрівся з керівництвом Українського католицького університету та відвідав гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Там він зустрівся з українськими військовими капеланами. Архієпископ Тімоті Броліо співслужив під час чину похорону трьох українських героїв, які загинули на війні. Well, my experience has been very positive, but also very realistic in the sense of not only experiencing the bombing today, but also participating in the funeral of three Ukrainian heroes yesterday. It's always sad to see the young die, and to see also the tremendous grief of those they leave behind. And so in one sense, it was an honor to be a part of that event, but it's heart-wrenching because it's not the way we would like to see things happen. 29 грудня, у день чергової масованої атаки росіян по Україні, архієпископ Тімоті Броліо перебував у Києві. У столиці його привітав отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Глава ОГКЦ показав архієпископу Броліо Патріарший собор Воскресіння Христового і його підземелля, яке в перші дні повномасштабної війни служило укриттям для киян. Саме ви повернетеся назад до своїх командувачів, до Сполучених Штатів Америки. Розкажіть про те, що ви бачили. Особливо сьогодні. Сьогоднішній день це був день чергової масованої ракетної атаки на Україну. Архієпископ Броліо провів зустріч з керівниками служб військового капеланства, Збройних сил, Національної гвардії та прикордонної служби України, а також із представниками капеланських структур, різних церков і релігійних організацій. Особливе значення цей візит має для військового капеланства України, яка переживає процес, період інституційного становлення у дуже непростих умовах, коли насправді потрібно вже працювати наповну. І його візит, він справді не лише символізує оцю солідарність, але дозволяє передати дуже практичними порадами, дуже практичними думками, міркуваннями, швидше діленням власним досвідом і відповісти на ті запитання, які сьогодні у нас, у капеланів в українському війську, дуже актуальними стають.